Нещодавно у Львові відбувся новий для України проект «Global Talent». У ньому взяли участь вокалісти, танцівники, музиканти та артисти оригінальних жанрів. Серед зіркового журі – учасники популярних шоу, телезірки і топ-режисери проєктів «Україна має талант», «Х-фактор» і «Танцюють всі». У конкурсі взяв участь закарпатський співак Сергій Роман. Хлопець повернувся з перемогою у номінації «Adult Solo Pop Pro». Заспівав пісню «Skin» британського соул-виконавця «Rag & Bone». When my skin goes off, when my best turns go, I will think about you, about you. І перше місце в цій номінації забирає з собою Сергій Роман, Ужгород. Досить багато було учасників, тому що самі змагання відбувались з 9 ранку, я ж виступав в 5 вечора. Це якась праця над собою, розвиток, іти далі і показувати себе людям. Я думаю, це основне. Позмагалися у конкурсі «Global Talent» також учасники студії сучасного танцю «Бліц». Привезли 4 призові місця. Команда тренера Дани Фрішнич «Бліц Juniors» зайняла перше місце у своїй категорії. Підготували танець в стилі стріт-перформанс, це, в принципі, хіп-хоп направлення. І підготували мега-крю, це коли більше 10 чоловік, 16 чоловік було зараз у мене в команді. Ну, ми спочатку дуже розстроїлись, тому що ми думали, що ми дуже ресинхронно станцювали, і деякі почали там чуть не плакати, але потім ми подивились наш танець, ну, пряму трансляцію, і все, ну, ми якось зраділи, тому що більш-менш було нормально. Було страшно, номер був дуже тяжкий, дуже бистрий, і було дуже тяжко танцювати, але ми зібралися з духом і виграли це. Ми зайняли перше місце. Ну, конкуренти були не нашого віку, старші. Ну, старші. Тренер Елеонора Полів'яненко їхала на конкурс із командою танцівників віком 8-10 років. Здобули друге місце у категорії Street Performance Big Form Kids. Вони ще зовсім юні, але вже дуже талановиті і дуже цілеспрямовані. Було дуже багато вражень, все було дуже кльово. Танець був про те, як ми, бідні діти, працюємо, і ми не хочемо працювати, тому що в нас має бути дитинство щасливе, якби. Нам треба було цей виступ станцювати дуже, якби, напружено, якби ми працюємо дуже багато. Я думаю, що ми війшли в роль, і наша вчителька Нора, вона в нас нова, вона нас дуже старалася навчити. Тренер Каріна Пфайфер їхала на чемпіонат із двома командами. Наймолодшими віком 7-8 років, які вибороли срібло, і найстаршими – 13-16, зайняли перше місце у своїй категорії. Взяли з собою велику групу підтримки. Мені дуже було приємно, що батьки дали згоду, поїхали, всі зробили форму, зробили бліц. Діточки називаються Littles, батьки зробили всю уніформу, написали parents team, ззаді хто, чия мама, тато. На початку, коли ми виходили на сцену, було трошки страшно. Але потім, коли ми почали вже танцювати, вже було не так страшно. Танець хіп-хоп. Були дуже яскраві емоції. Ми дуже класно цей танцювали, і ми дуже багато на конкурсі ходили, на дитячих конкурсах, а перший раз ми на чемпіонат поїхали. Для мене це був не перший чемпіонат. Багато тренуємося. Зазвичай, коли ми готуємося до чемпіонатів, у нас більше тренувань. Закарпатські співаки і танцівники на цьому зупинятися не збираються. На черзі – нові чемпіонати та перемоги.